Біля Луцька ліквідували горіння сухої трави та знайшли винного. Учора близько 15-ї до служби 101 надійшло повідомлення про пожежу в полі у селі Струмівка поблизу Луцька. Вогонь загрожував перекинутись на сусідні з палаючою ділянки та господарські будівлі. Рятувальникам знадобилось більше години часу, щоб ліквідувати пожежу. Винного у підпалі розшукали оперативно. Пожежу спричинив місцевий 66-річний мешканець. Його метод господарювання ледь не спричинив важких наслідків. На порушника склали протокол. Йому загрожує штраф 3060 гривень.